Уроду хулерха. Хуньо, хуньо, хулерха. Ходер тіти хулера. Тігін мархан, сокурджек, сабанджега, кочідєл. Хуньо, хуньо, сокуртит, пекітілнінь помоджек. Амалага, халага, ходір ментем чи дальга. Хуньо, хуньо, йоголтан, ходір тітеня мучей. Сабанджега, кослідє, антаб нерейн кукуде. Хуньо, хуньо, таргітнер, ходір тит йосевреме. Мархан сокур йодиги, ах и йокот йолбунир. Эл харчилек харчиге, пагетел нинься уреме. Ру, тум не полченме, ходир йоха метенме. Малек андур меткенмень, мекочен метнемень.